Спортивні здобутки для слави Івано-Франківська. Волейболісти ветеранського клубу «Будівельник» нещодавно у Польщі взяли участь в чемпіонаті світу. Грандіозний міжнародний турнір зібрав більше 40 команд у 7 вікових категоріях. Наші волейболісти взяли участь у категорії 50+. Впевнено подолавши груповий етап, франківчани пробилися до півфіналу, де поступилися литовцям. У протистоянні за бронзу будівельники обіграли польський клуб з рахунком 2-1 і таким чином посіли третє місце. А ще найкращим гравцем турніру визнано члена команди «Будівельник» Олега Шевчука. Почесний кубок ветерани передали для зберігання міському голові Івано-Франківська Руслану Марцінківу. Кубків маємо багато, міських, обласних, всеукраїнських, а от міжнародний, каже, перший. Але на зборах вирішили передати його на зберігання в міській раді і вручити особисто вам. Дуже важливо, що у нас ветеранський спорт розвивається, що по мірі можливості ми його підтримуємо. І ми гордимося, що такі в нас є ветерани, які здобувають славу не тільки нашому місту і області, а й нашій державі. Тому вітаємо, хлопці.